Юлія Солодовник, мати 10-річної дитини з інвалідністю, занепокоєна рішенням сесії Запорізької міської ради про ліквідацію районних управлінь соціального захисту. В одному з них вона обслуговується 10 років поспіль. Якщо ця структура буде знаходитись одна, як це буде виглядати в такому разі? Я повинна буду приїхати на інший кінець міста, дати той же самий запити, отримати довідку та підпис. Чи якщо будуть створені так звані бек-офіси, про які казали, я буду повинна поїхати туди попередньо надати запит і знову ж таки через якийсь там тиждень часу з'явитися, щоб забрати свою довідку. Реорганізація системи соціального захисту населення в Запоріжжі зумовлена змінами в чинному законодавстві, говорить перший заступник начальника міського управління соцзахисту Юрій Швець. У нас на сьогодні в місті існують управління соціального захисту населення Запорізької міської ради та управління соціального захисту населення міської ради по 7 нашим районам міста. І згідно рішення сесії міської ради має бути створений єдиний департамент, який буде здійснювати всі ті ж функції по місту в цілому. Для людей нічого не повинно змінитися. Люди як зверталися у ті ж місця за тими ж адресами вони будуть звертатися. Там будуть відділи прийому громадян. Олена Пода, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.